У стартовий день турніру розіграли медалі у двох видах програми на дистанції 1 кілометр. У чоловічій четвірці у каное серед молоді в перше місце впевнено виборов збірний екіпаж із Волинської і Рівненської областей. У хлопців у заліку 3 хвилини і 99 сотих секунди. У такому складі веслувальники сіли у човен вперше, дебют видався золотим. Відпрацювали дистанцію, вирвались з перших метрів, так дотримали до фініша лідерства. Сильні напарники були. Сильні спортсмени в човні відчували один одного, і за счет того, що пройшли сильну підготовку і сильні спортсмени виграли. Не менш запеклою була боротьба у байдарочників. Долю чемпіонства на фініші вирішили лічені сантиметри. На вищу сходинку п'єдесталу піднялася збірна четвірка із представників Вінниці, Львова і Миколаєва. На дистанції екіпаж зумів впоратися із форс-мажором і здобув перемогу. Результат – 3 хвилини 26 секунд. Гонка взагалі була важка. На ніколи легкої не буває, але завдяки нашому загрібному, він дуже грамотно розклав цю гонку, ми виграли. Зі старту в нас сталася така ситуація, що в третього номера вилетіло весло, і ми трошки відстали від других. Але ми змогли їх догнати і пройти чудовий фініш. Серед каноїстів юніорів першими фінішували спортсмени Львівської області, а серед байдарочників – із Вінниччини. Це перші змагання у нас на Україні, які, звісно, важко спортсменам. Нам же опит, потрібні гонки, їх не було. Тому сьогодні, може бути, не такі високі результати, але, тим не менше, ви дивитеся, з ентузіазмом займаються, а ребята ганяються і стараються показати високі результати. Змагання триватимуть до 7 серпня. За цей час молодь розіграє нагороди в інших видах програми. В екіпажах, одиночках і двійках на дистанціях 200, 500 та 1000 метрів. Найкращі увійдуть до молодіжного збірного України і поїдуть восени на міжнародні старти. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опенньюз, телеканал «Відкритий».